Вітаю, з вами «Шах-мат», мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми поговоримо про участь молоді у громадсько-політичному житті. З нами громадська активістка Олександра Полянчикова. Вітаю вас. Власне, перше питання. Нещодавно відбулось побиття громадського активіста Мельничука. Доволі така резонансна подія в нашому місті. Це як приклад, тому що відбувається побиття одними активістами, інших активістів. У чому, з вашої точки зору, причина? Мені здається, зараз загалом ситуація накалена в країні, іде війна і, скажімо, іноді при вирішенні якихось певних питань виникають конфлікти навіть там, в якихось рухів, які загалом в одному напрямку діють. Тому, якби, як на мене, тут таке десь відбулося якесь особисте непорозуміння. Звісно, шкода, що воно дійшло до того, що ми маємо. Наразі, якби, ми очікуємо слідчих дій, тому більш детальної інформації, крім тої, що вже є, наразі надати не зможу. А чому, скажімо так, поліція спочатку не назвала тих, хто був нападників, хоча в середовищі активістів вони були відомі, з вашої точки зору? Це ваша думка особиста. Якби, це питання не до мене, це питання вже до певних процедур, якихось слідчих дій. Так. Не можу наразі прокоментувати. А як запобігти таким випадкам? Що потрібно робити, як комунікувати активістам між собою, щоб не відбувалось подібного? Важко десь сказати, мабуть, це все-таки якісь індивідуальні випадки, скажімо. Але загалом я вважаю, що іноді варто певні якісь особисті вподобання чи не вподобання десь трохи відставити на задній план і намагатися все-таки шляхом мирного діалогу вирішувати питання. Оскільки, як на мене, зараз навпаки важливо об'єднуватись довкола якихось важливих напрямків роботи. Якщо ми вже заговорили про таке об'єднання, про комунікацію, наскільки вона є такою великою в середовищі саме дніпровських активістів? Ви знаєте, якщо говорити про Дніпро загалом, то іноді, хто не місцевий, складається враження, що ой, таке велике місто, мільйонник. Але насправді всі активісти, більшість принаймні, хто там чи з молоддю працює, чи взагалі волонтери, оцей, що постмайданний рух, волонтери, які підтримують військових, ми всі одне одного практично знаємо. Тому і ціну одне одному, напевно. Можна і так сказати, так. А є псевдоактивісти, яких знають як активістів, скажімо так, у суспільстві? Такі всюди бувають. А як з цим боротись? Як з цим боротись? Мені здається, що люди все рівно проявляються в певних діях. Тому, так, якийсь час можна щось декларувати не виконуючи, але все рівно приходить час і спільнота бачить, так, за ким стоять якісь певні кроки, певні дії, а хтось просто якісь речі декларує, не виконуючи їх. Це все тільки час і досвід. Продовжуючи тему комунікації, я знаю, що цими днями створюється молодіжний центр саме для об'єднання окремих організацій, окремих активістів. Що це таке? Розкажіть, будь ласка, докладно. Декілька потужних громадських молодіжних організацій в Дніпрі об'єднуються заради створення молодіжного центру. Які це саме організації? Це і організації, в яких вже більше ніж столітня історія, як от український Пласт, і організації, які виникли вже от в постмайданний період. Це всі, хто об'єднується, це Пласт, Дніпровська округа, Фрі, регіональний осередок, Айсек, спільнота активної молоді, так, можливо, когось ще не назвала, творча спільнота Кеди. І це організації, які працюють в якихось, я б сказала, в спільних напрямках. Так, нас поєднує те, що ми працюємо в сфері національно-патріотичного виховання, ми працюємо в сфері громадянської освіти, багато проєктів наших перетинаються на межі виховання лідерських якостей. Тому от виникла така ідея об'єднати зусилля заради розвитку молодіжного руху, заради розвитку молодіжної інфраструктури, тому що місто мільйонник, у нас не так багато молодіжних центрів. Ми зацікавлені в розвитку інфраструктури для молоді. Ну, а на практиці що це буде? Це якесь місто, місце, це, я не знаю, якась координація у соціальних мережах. Що це буде? Ну, в першу чергу ми себе позиціонуємо як команда. Тобто так, звісно, простір буде, нам приміщення надає Січеславська просвіта, це в самому центрі міста на Володимира Мономаха. Але для нас наразі більш важливо цей союз, ця комунікація між організаціями, що ми об'єднуємося в певну таку асоціацію. Завтра під час відкриття буде підписаний меморандум офіційно вже між цими організаціями. Ну, для чого ми це робимо? Для того, щоб підсилити свої зусилля в роботі, в пошуку волонтерів, в координації для реалізації їх певних проєктів. От таким чином. А що за меморандум? Про що там буде йтися? Про співпрацю, про напрямки співпраці. Ключові ми виділили – це громадянська освіта, це те, що поєднує практично всі ці організації, це національно-патріотичне виховання, це пропаганда здорового способу життя, тому що ми теж вважаємо це важливим. Звісно, це розвиток волонтерського руху, тому що, як я вже зазначила, є потужні вже волонтерські організації серед нас, є ті, хто тільки набирають темпи, і дійсно часто буває важливо координувати свої зусилля для більш якихось успішних проєктів. І також це розвиток культурно-мистецького простору. А це буде якась оплачувана для певних активістів діяльність чи чисто волонтерська? Ну, наразі про оплату не йдеться, тому що ми тільки на старті діяльності, всі організації волонтерські, ми оплату за свою роботу не отримуємо. І зараз навпаки ми фандрейзимо і кошти, і матеріали для того, щоб облаштувати приміщення центру, для того, щоб успішно стартанути, запуститись, відкритись. А якесь політичне забарвлення буде цього об'єднання? Ні, політичного забарвлення не буде ніякого, тому що кожна з організацій, яка входить до складу, вона не політична. І для нас важливо на старті це задекларувати. Тобто ми не можемо представляти інтереси будь-яких політичних сил чи партій. А очільником хтось буде конкретний від якоїсь організації, чи це буде якась координаційна рада? Взагалі, як буде проходити робота безпосередньо, оскільки центр вже фактично створений? Наразі ми діємо більше по принципу такому горизонтальному, як от ви сказали, координаційної ради. По режиму роботи, поки що це буде якийсь певний тестовий режим, поки ми зрозуміємо, який буде запит від молоді. Наразі ми домовились так, що центр діятиме з 12-ї години дня до 6-ї вечора щодня. Ну, там чергуватимуть волонтери цих організацій, які об'єднались зараз. От. І далі вже там, звісно, якщо будуть якісь вечірні заходи, то час роботи подовжено опційно. Якщо буде якийсь запит від молоді, це ми вже в процесі роботи будемо бачити. І, звісно, що ми гнучки будемо дивитись, можливо, є сенс змінити графік роботи. Ну, от ви сказали, що будуть сидіти певні люди в просвіті з 12 до 6. Тобто я, наприклад, приходжу до будівлі просвіти і... можу з ними просто поспілкуватись? Так, ну, туди зайдете, там облаштований простір, є там меблі, якась оргтехніка елементарна, так? Звісно, кожна з організацій надасть певний перелік своїх проєктів, в яких можна взяти участь. Тобто, ну, це такий і інформаційний певного роду майданчик буде, куди зацікавлені, наприклад, студенти можуть прийти і взяти участь в якихось волонтерських проєктах. Ну, таким чином ми плануємо працювати. Ви згадували про національно-патріотичне виховання, про здоровий спосіб життя, але не секрет, що наступного року вже скоро будуть місцеві вибори. Чи не є це прицілом, скажімо так, саме на вибори до місцевих рад, до міської, обласної, щоб завести молодь до органів влади? Адже ми знаємо, що не так вже й багато. Ну, скажімо так, прямо такого прицілу нема, але так чи інакше кожна з організацій працює в сфері виховання активної молоді, лідерських якостей. І, звісно, як один із продуктів виховання – це вже зрілі лідери суспільства. Тому, ну, якби, якщо хтось піде в місцеві органи влади, я вважаю, що це тільки буде плюс в нашій роботі. А якась підтримка буде від цієї координаційної ради? Чи, можливо, якісь органи вже складуться на момент виборів? Чи це буде, власне, ініціатива людини, яка просто входить? Ну, як я сказала, молодіжний центр не не позиціонує себе як якась політична сила, тому політичні сили ми точно не підтримуємо. Давайте трохи про інше поговоримо. Молодь Дніпра, наскільки вона є активною? За вашими спостереженнями? Ну, як вам сказати, мої спостереження, мабуть, будуть дуже суб'єктивними, тому що я, в принципі, працюю в молодіжній сфері і зазвичай більш взаємодію з уже активною молоддю, так? Звісно, доводиться працювати із залученням молоді, так? Тому що часто спостерігаю таке явище, що, особливо це в університетах, в студрадах, добре видно, що активні одні й ті самі люди, так? Вони можуть там долучатись до діяльності одних, інших організацій, але зазвичай це одні й ті самі. А наша задача, якби, висмикнути оту десь пасивну молодь, скажімо, і дати їй якийсь отакий майданчик для комунікації, для взаємодії. А як будете висмикувати? Інформаційно, в першу чергу. Ну, інформаційно, тобто стучатися у френди у Фейсбуці чи навпаки, там, скажімо, тих френдів, що є, вже говорити, що є такі речі. Адже якщо людина, скажімо так, не цікавиться громадськими якимись проектами, ну, досить складно її зацікавити просто з нуля, як мені здається. Ну, в першу чергу ми зараз уже на старті координуємося з молодіжними організаціями, зі студентськими радами для того, щоб інформувати, що, в принципі, такий майданчик створюється. Ну і надалі, звісно, це і через соцмережі робота, через пресу, ну, різними шляхами. Тобто в нас, якби, багато різного спрямування проєктів, оскільки декілька організацій об'єдналось, і ми можемо різні можливості, скажімо, для самореалізації надати. На практиці як це відбувається? Тобто ви приходите, скажімо, до університетів чи до студерат і розповідаєте, що є, скажімо, такі організації, чи як? Ну так, це може відбуватись і вживу на якихось певних презентаційних заходах. Можемо ми запрошувати на свої заходи, які ми проводимо. Якщо порівнювати активність молоді Дніпра, я не знаю, чи займались ви таким порівнянням інших великих міст, то Дніпро пасе задніх чи не пасе, як? Ну, я б не сказала, що ми пасемо задніх. От буквально вчора обласний молодіжний центр звітував і була названа цифра, що в області в нас вже близько, якщо не помиляюсь, 16 чи 17 молодіжних центрів. І, в принципі, ця цифра постійно зростає. Тому можна сказати, що ми десь йдемо в ногу з часом, скажімо, і рухаємося в вірному напрямку. Ну, от ви сказали, що фактично є майже 2 десятки таких центрів. Це по області, так? Ну, по області, так. По місту трохи менше, ну, мабуть, не 5, можливо, 10. Ну, 10, мабуть, нема, от якраз десь в районі 5 цифр. Чому саме до цього центру має приходити молодь? В нас є певні напрямки роботи, як я вже сказала, і ми зацікавлені в тому, щоб ці напрямки розвивалися. Як я вже зазначила, це національно-патріотичне виховання, тому що так, добре, що є закон про мову, що десь певні формальні речі дотримуються, але для нас важливо, щоб це ще відбувалось і через неформальну освіту. Підтримка української мови, української культури, тому що наразі молодіжного контенту багато, але хочеться, щоб він ще був і українським, цей контент. От повертаючись до ваших слів, що центр буде працювати з 12 до 6. Але якщо брати молодь, ну, до речі, молодь це до скількох років? Бо є такі люди, що 70 вважають себе молодими. Ми не ставимо тут планку. Тобто, звісно, що в молодіжних організаціях працюють і люди старшого віку. Якщо до нас такі приходитимуть, зацікавлені в молодіжній роботі, взаємодії з молоддю, будь ласка, ласкаво просимо. Так от, повертаючись, з 12 до 6 буде працювати центр. У цей час активні громадяни або вчаться, або працюють. Тобто ви розраховуєте, що до вас будуть приходити, як прогулювати вузи? Вчаться зазвичай там максимум до 2-ї або 3-ї. І якби цей час обраний для того, щоб фактично після університету молодь могла зразу приходити. Я пам'ятаю, я другу зміну вчився, і, наприклад, якби у мене було було б таке зацікавлення. Не знаю, може у вас є якесь таке бажання чи плани продовжити цю роботу у часі чи якось? Ну, звісно, так. Як я сказала, це такий поки що тестовий режим. Можливо, ми там перший місяць попрацюємо і будемо вже бачити, який далі запит поступає. Тому що заходи, звісно, я ж кажу, якщо вечірні, то це буде довше, там, скільки потрібно продовжений час. Все-таки мені цікаве таке питання, що стосується політики, тема у нас саме громадська політична діяльність молоді. Наскільки протистояння у молодіжному середовищі велике, залежно від політичних поглядів на сьогодні? Ну, як, так, є певні організації, які відносять себе там до якихось політичних рухів, політичних сил, і дійсно вони десь працюють на межі отакої конкуренції між собою. Молодіжки політичних партій. Ну, так, так. Наші організації, ми навпаки декларуємо те, що для нас важлива команда, для нас важлива синергія, об'єднання для максимальної акумуляції зусиль. Тобто, ну, конкуренція – це десь добре, але якби можна і більшого ефекту, більшого результату досягти саме завдяки об'єднанню. Але все ж таки якийсь фільтр буде? Ну, наприклад, людина приходить там, я не знаю, умовно кажучи, з комуністичними чи з нацистськими якимись поглядами. Тобто будуть якось відсіюватись вони? Ну, звісно, якби в нас це прописано в внутрішніх правилах комунікації. Якщо там до нас захочуть долучитись певні там чи активісти, чи вже громадські організації, тому що, звісно, зараз інформація пішла і є зацікавлені люди. Буде певний механізм, якби, скажімо, такого тестового, да, випробувального терміну, щоб ми розуміли, чи відповідає ця організація, там, так, чи якийсь окремий активіст цінностям і задекларованим нашим напрямкам роботи, чи ні. Тому що, звісно, нам важливо сконцентрувати увагу на вже заявлених напрямках роботи. Ви сказали, що є певні вже критерії. Яким критеріям має відповідати людина? І які критерії, скажімо, будуть такі, що однозначно людина не підходить? Ну, як я вже сказала, це, по-перше, цінності спільні мають бути. Тобто, якщо подивитись так, ту ж саму організацію «Пласт», у нас вже більш ніж 100-річна історія. Звісно, за цей час і багато політичних сил змінювалося, і взагалі, якби, політичний ландшафт в країні змінювався. Але ми вижили. Вижили завдяки тому саме, що ми чітко дотримувались певної лінії традицій в організації, так, певної якоїсь структури, і приблизно таким же чином намагаємось і зараз діяти. Чому, з вашої точки зору, на сьогодні в Україні, на відміну від тої ж Європи, у молодіжному середовищі, такому громадсько-політичному активному, немає запиту на ліві ідеї, скажімо, соціал-демократичні чи соціалістичні? В основному це все-таки праві рухи. Ну, тому що ми зараз знаходимося в стан війни, як я вже сказала на початку, і десь потрібні якісь, скажімо, дієвіші такі механізми впливу для того, щоб відстояти своє, українське, і десь ми знаходимося, ну, в рамках боротьби, так? Якщо Європа – це вже більш такий спокійний розвиток, стабільний, то ми ще поки що тільки відстоюємо своє. Ну, а якщо абстрагуватися від, скажімо так, політичних поглядів, ця ситуація є позитивною чи негативною? Знову ж таки, ваша суб'єктивна точка зору. Ну, з того, що я можу сказати з досвіду своєї організації, в якій я працюю, з досвіду «Пласту», то для нас ця ситуація позитивна, тому що ми знаходимося на етапі такого стрімкого організаційного розвитку. Ми бачимо великий запит суспільства. У нас дійсно у великих містах стоять черги дітей і молоді, які хочуть потрапити в організацію, але не завжди ми своїми на даний момент існуючими силами можемо цей запит покрити і забезпечити. Ваш досвід стосується не тільки «Пласту», про який ми поговоримо, але це і молодіжна рада Дніпра. Те, що я бачив на вашій фейсбук-сторінці. Наскільки цей орган є дієвим і чи є він незалежним від міської влади? Ну, я не саме молодіжна рада, а це було від Національної молодіжної ради, як регіональний осередок. І тоді, коли я працювала, він, скажімо, був так, на етапі зародження, на етапі якоїсь такої ще напрацювання контактів, координації. Ну, я вважаю, що такі органи насправді досить важливі. Єдине, що тут дійсно важливо, щоб, скажімо так, в засновниках подібних організацій стояли якісь уже такі репутаційно стабільні організації вже з напрацьованим досвідом, і щоб вони викликали довіру в суспільстві, в тих молодіжних якихось організацій чи активістів, щоб було бажання до них долучатися. Ну, не секрет, що активна молодь є такою у нас інколи опозиційною, навіть дуже часто опозиційною. Як мають складатись відносини між молодіжним рухом, з вашої точки зору, та владою? Це обов'язково має бути опозиція, чи це конструктивна опозиція має бути, чи це співпраця для того, щоб досягати тих поставленої мети однієї, другої, третьої там... Ну, наразі наш молодіжний центр – це об'єднання громадських організацій. Ми не є там ні комунальним закладом, ну, якби від влади ми поки що не залежимо там ні фінансово, так, ніяким чином. Тому, якби, я за те все-таки, щоб, якщо опозиція, то конструктивна, а краще все-таки шукати якісь точки дотику, точки співпраці, тому що, ну, насправді, є багато якихось і програм регіонального чи міського рівня, але часто наші органи влади просто своїми силами не можуть це організувати. І дійсно вони б готові віддати щось на відкуп громадськості, якимось потужним громадським організаціям, які готові працювати в молодіжній сфері, але не завжди такі організації є. Наразі, як ви вже згадали, ви належите до Пласту, ви є речницею Пласту у Дніпрі. Розкажіть про діяльність організації. В Дніпрі ми вже працюємо більше 20 років, осередок був заснований в 98-му році. Працюємо ми з різновіковими групами. Це починаючи з дошкільнят, там з 2-3 років дітки, які в нас називаються пташатами. Далі йде вікова група новацтво з 6 до 11 років, від 12 до 18 – це юнаки-юначки, 18 плюс називаються старшопластуни і 35 і старші – це пластуни-сеньори. Ми працюємо абсолютно з усіма цими віковими категоріями. В нас в рамках організації... У чому заключається робота? Робота, ну, якби основна мета – це, по суті, виховання спроможного громадянина. Що ми маємо на увазі під цим спроможним громадянином? Це людина з розвиненими лідерськими якостями, це людина-патріот своєї країни, це людина, в принципі, скажімо, самозарадна, так? От багато таких аспектів. І не можна сказати, що це прямо тільки національно-патріотичне. Це всебічне виховання, тому що це і життя на природі, і навички якогось ораторського мистецтва, і якісь певні мистецькі напрямки. В нас зараз активно розвивається морське пластування, тобто це все, що пов'язано з вийти на річку з плавзасобами. Багато-багато різних напрямків задіяно. Більш докладно про якісь буквально 2-3 напрямки, чим ви зацікавлюєте ту ж молодь або людей старшого віку? Якщо говорити про дітей молодшого шкільного віку, років до 12, це новацтво, як я сказала, в нас досить велика група цих дітей. І постійно в нас на всіх канікулах, літні, осінні, зимові, відбуваються табори для дітей. Табори теж різного напрямку. Якщо це зимові, то, звісно, все крутиться довкола коляди, довкола традиційних українських свят. Ось цієї осені ми проводили такий табір більше науково-експериментального напрямку, тому що це те, що було цікаво дітям. Якщо ми говоримо про юнацтво вже, то там дійсно більше йдеться вже про якісь такі виховання лідерських навичок, життя в природі, і там вже табори, вони більше часу проводять на природі. Для старших, для студентів, Ми зараз створили таку програму, називаємо її «Пласт-скілз». Тобто це така серія тренінгів з розвитку оцих навичок, як кажуть, називають їх м'які навички, так? Софтскілз, навички 21-го століття. Це те, чого часто не вистачає студентам, так? В рамках якихось формальних освітніх програм. Ми їм додаємо ось цю неформальну складову. Зараз, ми знаємо, проходять новорічні, різдвяні свята. Зокрема, в Дніпрі перебуває Віфліємський вогонь. Я знаю, що привезли скаути. Це ваша організація чи не ваша? Ну, скаути, в Дніпрі декілька є скаутських організацій. Конкуруєте між собою? Я б не сказала, що ми конкуруємо. От щодо Віфліємського вогню, так, там кожна організація зустрічала через свої якісь шляхи цей Віфліємський вогник, але є простори в місті, в які ми будемо спільно його приносити. Наразі вчора всі скаутські організації Дніпра віднесли вогник в міську раду, і днями ми ще плануємо завітати в обласний департамент освіти і в обласну раду. Ну, також спільно всіма скаутськими організаціями. Для нас, для Пласту, важливо все-таки тут координація і співпраця, тому що Віфлеємський вогонь миру – це є загальносвітова скаутська акція. Чому скаути на Заході більш поширена організація, ніж в Україні на сьогодні? Хоча, як ви згадали, Пласту, зокрема, більше 100 років. Хоча, наскільки я знаю з історії, спочатку починався цей рух Західної України, так, в радянські часи, зрозуміло, комсомол, піонерія. Чому на Заході успішніше? Ну, тому що... На Заході я маю на увазі не Україну. Я зрозуміла, так, так. Тому що в Україні, от, зокрема, Пласт, він довший час діяв фактично тільки в рамках якихось діаспорянських осередків, тобто за кордоном. Це період радянської України, так? І вже десь з часів незалежності почалось відродження Пласту в Україні. От цьогоріч ми святкували 30-ліття відновлення Пласту в Україні. Тобто, порівняно з якимись там навіть європейськими країнами, так, це насправді не такий довгий відрізок діяльності організації. Щодо решти скаутських організацій, то вони засновані, якщо не помиляюсь, з 2004 року. Це перша була спілка піонерських організацій України. Ну, це теж зовсім короткий відлік часу. Так, ми зараз набираємо оберти, як я вже сказала. У нас дійсно є там Львів, Київ, там сотні дітей в чергах стоять, щоб потрапити в Пласт. Маємо цей етап успішно пройти і рухатись далі. Що ж, бажаю вам успіху. Дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з громадською активісткою Олександрою Полянчиковою. На все добре.